Жителя Теребовлянщини за підозрою у вчиненні розбійного нападу затримали міліціонери Тернопільського міського відділу. У неділю, 22 березня, 25-річний чоловік напав на водія таксі та вимагав у нього готівку. До обласного центру молодик приїхав, щоб зустріти на автовокзалі свою подругу, яка їхала рейсовим автобусом з іншої області. У центрі міста він зупинив таксі, аби доїхати до автовокзалу. Сівши на заднє сидіння даного автомобіля, діставши предмет, схожий на ніж, приставивши його до шиї водія даного автомобіля, став вимагати грошові кошти. Між ними зав'язала сутичка в даному автомобілі, після чого водій автомобіля зупинив його. Однак бажаних грошей розбійник так і не отримав. На допомогу потерпілому кинувся перехожий, який виявився працівником міліції. Коли я відчинив двері автомобіля, невідома мені особа утримувала водія таксі за шию. Після того, як я крикнув, що тут коїться, невідомий чоловік сказав, що все тут нормально, нічого не сталося. І після моїх слів він кинув невідомий мені предмет на підлогу автомобіля. В подальшому я витягнув його з автомобіля, подзвонив на лінію 102 та викликав слідчу оперативну групу та наряд патрульно-постової служби Тернопільського міського відділу міліції. Правоохоронці оперативно прибули на місце події та доправили розбійника до відділку. Це вже не вперше міліціонери затримують мешканця Теребовлянщини. Даний громадянин – житель Теребовлянського району, проживає спільно з батьками, неодружений. На початку січня 2015 року умовно достроково звільнений з місць позбавленої волі. На шлях виправлення не став і знову продовжує свою злочинну діяльність. Слідчі Тернопільського міського відділу внутрішніх справ відкрили кримінальне провадження згідно статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Підозрюваного у вчиненні небезпечного злочину затримали згідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За сумлінне виконання свого службового обов'язку керівництво міліції представило лейтенанта Тараса Пиріжка до нагороди.